Дорогі молодята, від щирого серця вітаю вас таким прекрасним днем. Здоров'ячка вам, злагоди сім'ї, здорових діточок, ну всього, що ви собі самі бажаєте. Дорогі молодята, я вивчив вірш, але він десь так хвилин 18-20. То я думаю, я трохи задовго, що той борщ не стиг, щоб то воно на столі нічого не застигало. Вітаю вас з днем одруження. Бажаю міцного здоров'я, щиреного кохання, успіхів в житті, всього найкращого. Приєднуємося до тих побажань, які прозвучали. Ну а далі, щоб все було добре. Хотів, щоб зараз наші хресні батьки відтворили той день, як вони пам'ятають, коли вони своїх похресників несли до Божого храму. Хресний батько, як ви пам'ятаєте той день? Розкажіть, я думаю, людям буде дуже цікаво. Як то було? Що вам запам'яталося? В суботу було весілля, а в неділю пішли до церкви, хрестини оділи. В суботу було... Та добра погода була. Та якщо пам'ятаю, так. Сонце було. Була дуже гарна погода. Ми були надзвичайно молодими хресними батьками. Дуже переживали і боялись, бо в суботу відтанцювали весілля на тому подвір'ї. А так, ніби все було прекрасно. Заледве 18 років. Ну, я закінчила 9 клас. Облески, шановні голоси.